Ау захотів. Несподіваний провал перспективного фільму про піратів, який навіть не врятувала офігезна харизма Карла Урбана. Пішло це все. Черговий бойовик від актора Джейсона Стейтема, який продовжує грати дуже однотипних персонажів, бо схоже потрапив у заручники до якоїсь банди режисерів. Викликайте пожежних, буде гаряче. А ще екшн-комедія про парамедиків, які тягнуть на собі левову частку роботи не тільки американської медицини, а ще й поліції. Фільм режисерки Кетрін Бігелоу, який може стати реальністю. Фільм «Катастрофа», заснований на реальних подіях. Неймовірно щемлива акторська історія у виконанні Джорджа Клуні та Адама Сендлера та багато чого ще. Будемо до кінця дивитись? Не відволікай! Вітаю, друзі! Ви на каналі Є кіно, з вами Олег. І сьогодні у нас оновлений випуск про фільми, які вже вийшли в гарній якості. Та головне, ми запрошуємо вас 14 березня о 10:00, бо на вас чекає цікавезний огляд про найкращі фентезі-серіали 2026 року. Обов'язково напишіть у коментарях, про які серіали цього жанру ви вже чули, і про ті, на які особливо очікуєте. Я вже це ненавиджу, блядь. Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є кіно. Ваша підтримка – це не просто 25 гривень на місяць, це можливість і надалі створювати разом із нами якісний україномовний контент. І, звісно ж, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте палець угору, щоб україномовний YouTube звучав голосніше за будь-які чисельні російські канали. Мені ще ніколи не було так весело. What should we call you, huh? Ivan? What name should I give a dog that's caramel colored? How did that dog get in here? «Карамело» – тепле бразильське драмеді про те, як пес рятує людину. Режисером фільму виступив Дієго Фрейтас, а головні ролі зіграли Рафаель Вітті, Аріана Ботелью та офігезний пес на ім'я Мендуїн, що перекладається як арахіс. За сюжетом фільму звичайна людина без совісті і серця викинула на вулицю маленьке цуценя. Пес виріс веселим, жвавим і кмітливим та одного дня знаходить чоловіка на ім'я Петро. Саме так. Саме пес знайшов собі друга і взяв шефство над шефом. І дуже вчасно, бо через деякий час у житті Педро настають дуже важкі часи, і тільки енергія Карамело тримає все на плаву. Чи варто дивитися? Однозначно так. Незважаючи на те, що ви, скоріш усього, не побачите жодного знайомого обличчя, обіцяємо, фільм зайде на ура. Це офігезна історія з бразильським вайбом, простими, але влучними жартами і великим серцем. Якщо любиш кіно, після якого хочеться жити трохи сміливіше, а ще взяти додому безпритульного пса, «Карамело» саме те. Caramello was so lucky that you found him. I think that I was the lucky one. I should mention at this point that you're all going to die. Heart attack, car accident, fork in the toaster, or peanut allergy. All we want to do is save your life. Фільм «Код 3» – американська екшн-комедія про тих, хто приїжджає першим. Це доволі правдива історія із життя співробітників екстреної допомоги, яка щедро приправлена чорним гумором. Головні ролі у проєкті виконали Рейн Вілсон, Ліл Говері та Еймі Карреро. За сюжетом фільму парамедик Ренді багато років відпрацював у бригаді швидкої. Роботу любить, але дуже виснажився і вирішив піти. Постійні навантаження, стрес, безсонні ночі, неадекватні пацієнти та їх родичі – усе це добило. За кожним викликом сирени, аварії, травми, критичні стани і жодної паузи. Свою останню зміну Ренді виходить з напарником Майком та молодою колегою Джесікою, яку має навчитись замість себе. І вже з перших хвилин стає ясно – легко не буде. Ніч перетворюється на марафон викликів, від абсурдних інцидентів до справді небезпечних ситуацій, де кожна помилка може коштувати комусь життя. Чи варто дивитися, якщо заскучав за драйвом, жартами на межі і героями, що задовбалися тягнути на собі усю медицину за маленьку зарплатню? Однозначно так. Як влучно каже головний герой фільму, я твій кращий друг у твій найгірший день. І це абсолютна правда. I'm the President of the United States! Mr. President, let's Secret Service, man. We're here to evacuate you and take you to the White House. What about the First Lady and the Vice President? We're gonna send a second chopper. Ім'я Майкл Мейсон. Вам про щось говорить? Мейсон не просто вбивця.
Він бездоганний інструмент. І був нашим золотим стандартом. «Самотник» – екшн-трилер від режисера Ріка Романа Во. Це історія про таємничого самотника на віддаленому шотландському острові, який тікає від свого минулого. У головній ролі зірка бойовиків Джейсон Стейтем, який ніяк не вийде з ролі брутального героя і продовжує гамселити різних поганців. Є збіг за сітківкою ока. Хапайте. За сюжетом, Майкл Мейсон живе відлюдником на шотландському острові і робить усе, щоб ніхто не ліз у його життя. Але під час жорсткого шторму він знаходить і рятує дівчинку, яка дивом вижила. Як кажуть, гарними справами прославитися можна, але готуйся, бо це напевне вийде тобі боком. Тож саме з цього моменту спокійне життя самотника закінчується і все котиться під 3 чорти. За ними двома починають полювання спецслужби Британії та ще якісь мутні особистості. Чи то дівчинка комусь стала поперек дороги, чи то за Мейсоном прийшло темне минуле, поки достеменно невідомо. Ясно одне. Останнє, що було потрібно, це зачіпати і злити героя Джейсона Стейтема. Ти пішов. Не пішов. Відродився. Detective Raven, I'm Judge Maddox, and this is the Mercy Capital Court. A judicial system powered by artificial intelligence. By acting as judge, jury, and executioner, Mercy keeps our city safe. «Милосердя» – фантастичний екшн-трилер, який розповідає про те, як програми зі штучним інтелектом почали не тільки створювати кумедний контент, а й судити за ваші вчинки та навіть виносити смертний вирок. Комусь історія нагадає фільм режисера Стівена Спілберга «Особлива думка», і вони будуть цілком праві. У головних ролях зіркові актори Кріс Пратт і Ребекка Фергюсон. I shouldn't be here. I helped create the Mercy program. Сюжет фільму розповідає про Америку недалекого майбутнього, яку поглинули хвилі злочинності. Щоб упоратися з цією проблемою, посадовці і поліція не вигадали нічого кращого, ніж запровадити штучний інтелект у систему правосуддя. Одним із таких поліцейських лобістів був детектив Кріс Рейвен, якого грає Кріс Пратт. Але одного дня він сам опиняється в залі суду перед невблаганними очима судді Медокса за звинуваченням у вбивстві дружини. У нього є лише 1,5 години, щоб довести свою невинуватість, інакше його очікує смертельний вирок. This was never about my wife. This was about me and you. Я завжди думав, досить просто бути готовим. Це стримує людей. І ніхто не розпочне ядерної війни. «Будинок з динаміту» – новий трилер відомої режисерки Кетрін Біголов, володарки Оскара. Це напружена історія про людей, які за лічені хвилини мають вирішити, бити у відповідь чи стриматися. У кадрі Ідріс Ельба, Ребекка Фергюсон, Джаред Гарріс та багато інших чудових акторів. Історія розповідає про цілком ймовірну ситуацію, коли стратегія стримування вже не діє, а США стикається з реальною загрозою у вигляді однієї ядерної ракети невідомого походження. Рівень загрози максимальний, а співробітники, які б мали бути до цього готові, у повній паніці. Вони повинні вирішити, що робити у ситуації, коли фактів мало, а ставка – мільйони життів. Росія, Північна Корея, Іран – ніхто не зізнається, час тікає і залишаються ухвалити єдине рішення. Але яке? Якщо ми помилимося, завтра ніхто з нас не буде живим. Чи варто дивитися? Однозначно так. Якщо хочеш якісне кіно, де напруга росте з кожним дзвінком і кожним переляканим поглядом, «Будинок з динаміту» тримає до останньої секунди. Тож усе це не має сенсу. Робимо ядерну зброю, складаємо плани, а стіни ось-ось вибухнуть. Винагорода, якої я прагну, дорожче за все золото. «Блеф» – історичний пригодницький бойовик режисера та сценариста Френка Флаверса, а також проект знаменитих братів Руссо, які цього разу виступають продюсерами. Фільм привертає заслужену увагу, оскільки історіями про піратів нас балують нечасто. Серед виконавців головних ролей Карл Урбан у ролі капітана Коннора та Моера Моррісон, його права рука
та офігезна Пріянка Чопра Джонс як Ерсел кривава Мері Боден. Жінка у нас! Та невже? Сюжет цього захопливого піратського дійства розгортається в 19 столітті серед красот Карибських островів. Та й де ще може розгортатися справжня історія про піратів. Одного вечора симпатична заміжня жіночка на ім'я Ерсел несподівано виявляє у своєму домі кількох незнайомих чоловіків, які починають погрожувати її сім'ї. Тож тихе життя ламається в одну мить, минуле повертається разом із жорстоким капітаном Конором, а їй доводиться згадати, що насправді вона не тиха домогосподарка, а знаменита піратка Кривава Мері. Скучила за мною, Люба? Усе скінчиться, коли пісок пофарбує або його кров, або моя. У Парадайзі знову сухий та вітряний день. База усім водіям. У початковій школі Пондероза небезпечна ситуація. 23 дітей залишились без транспорту. У цьому районі є хтось, хто здатний їх забрати. Автобус у вогні – напружена драма про виживання від знаменитого Пола Грінграса про звичайних людей у неймовірно жахливій вогняній пастці. Стрічка заснована на реальних подіях та книжці Лізі Джонсон «Парадайз. Боротьба одного містечка за виживання під час американської лісової пожежі». У головних ролях американська акторка, лауреатка премій Еммі та Золотий глобус Америка Феррера і лауреат премії Оскар, зірковий актор Меттью МакКонахі. До слова, у фільмі також зіграв старший син актора Леві МакКонахі. За сюжетом, неподалік від містечка Парадайз, із населенням майже у 40 тисяч людей, починається величезна пожежа. Влада залучає максимальну кількість пожежних і навіть літаки, але сильний вітер і складна місцевість не залишають людям жодного шансу. Серед цього апокаліпсису шкільний водій Кевін Маккей та вчителька Мері Людвіг збирають у салон 22 дітей і вирушають крізь вогняний кошмар, де панує ніч серед дня, дороги немає, а час стискається до хвилин. І тільки відвага двох звичайних людей здатна врятувати безцінні дитячі життя. Чи варто дивитися? Однозначно так. Бо це правдива історія про жахливі події, після якої ще довго чутимеш гуркіт полум'я і поважатимеш людей, що в критичні хвилини просто роблять свою роботу. У мене в автобусі 22 дитини. Я маю відвести їх до батьків. Тримайтеся! Девіде? Девіде? Чекай, ти що, тепер... Ти говориш особисто до мене? Хочете у велику, сміливу, красиву подорож? Так. «Велика, смілива, красива подорож» – це новий фільм Коганади, режисера з особливим поетичним поглядом на світ. Це не типова фантастика і незвична мелодрама. Це кіно про те, як двоє незнайомців вирушають у незвичайну подорож. Не лише крізь Америку минулого і майбутнього, а й крізь власні страхи, спогади та мрії. Головні ролі виконують Колін Фаррелл і Марго Робі. Кожен із них створює образ, який балансує між реальністю і вигадкою. Вони говорять, іноді мовчать і навіть сваряться, але головне, що вчаться знову довіряти одне одному і собі. Це історія про втрату сенсу і його несподіване повернення. Про магію у дрібницях. І про те, що навіть у зруйнованому світі можна побачити красу, якщо дивитися не очима, а серцем. Якщо любите стрічки з глибоким підтекстом, емоціями без пафосу та атмосферою сучасного кіноромантизму, цю точно варто подивитись. Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя. Джей Келлі, такий красивий. Знаєш, хто це? Втілення американської мрії. Остання зірка кінематографу. Я тут, унизу. Ти там і ти тут, а ще ти тут. Ми зробили це разом. Джей Келлі – драмеді від американського режисера і сценариста Ноа Баумбаха. Фільм є комедійно-драматичною сатирою на Голлівуд і ціну слави багатьох відомих акторів. У головних ролях Джордж Клуні та Адам Сендлер. Клуні грає кінозірку Джея Келлі, по суті себе самого, а Сендлер – його давнього менеджера Рона. Також у фільмі з'являються Лора Дерн і Біллі Крудап. Я не знаю, хто злить мене більше, але ти мене бісиш дуже і дуже сильно. Злися на мене, Ліз. Поїзд моя ідея. В цьому і проблема. На тебе не дозволено злитись. За сюжетом Джей – людина, яка ззовні має все.
славу, гроші, повагу. Одного дня він відчуває особисту кризу і несподівано вирушає в європейську подорож разом із вірним Роном. Дорога стає для нього тестом на дружбу, родину і чесність із самим собою. Бо, виявляється, найболючіші ролі розігруються не на екрані, а в твоєму житті. Чи варто дивитися? Так. Бо фільм вже отримав широке визнання критиків і глядачів, і тепер ти маєш нагоду зробити власну оцінку. Це смішна і трохи сумна історія про те, як легко загубити себе у славі і як важливо встигнути знайти. Все, що ти думав про себе. Ілюзія. Life seems so improbable. And then it all makes sense looking back. В одну мить науково-фантастична драма з 3 переплетеними історіями, які стрибають між різними епохами, та натхненна такими відомими фільмами, як 2001 «Космічна Одіссея» режисера Стенлі Кубріка, «Магнолія» Пола Томаса Андерсона та «Інтерстеллар» Крістофера Нолана. Фільм уже отримав свою першу нагороду на кінофестивалі Санденс 2026 року за найкращий фільм про науку і технології. Музику до фільму написав знаменитий композитор Томас Ньюмен, який має 15 номінацій на Оскар та нагороди Еммі, Греммі та Бафта. Good morning, Coakley. Good morning, Roscoe. Сюжет фільму розповідає 3 історії, розкидані в різних епохах, які спершу здаються непов'язаними між собою. Одна лінія про космічну місію, де дрібна технічна проблема раптом стає питанням виживання. Друга – про людей на землі, які намагаються зберегти стосунки і не зламатися, коли час працює проти них. А третя зводиться докупи і підкидає просту думку. Іноді одне маленьке рішення змінює ціле життя. Буквально в одну мить. Everyone that was there before you never really go away. Вони нас переконують, ніби ми створили цей світ. Та за всім стояли вони. І за всі наші втрати, за все, що нам заподіяли, ми нарешті відплатимо. «Бугонія» – науково-фантастична чорна комедія від Йоргаса Лантімоса про те, як легко з'їхати з глузду, коли віриш у змови більше, ніж у людей. У головних ролях Емма Стоун, Джесі Племонс та Айдан Делвіс. «Бугонія» – англомовний ремейк культової корейської стрічки «Врятуйте зелену планету». Раді вітати в штабі людського опору. За сюжетом вигідні брати-конспірологи викрадають Мішель Фуллер, генеральну директорку потужного фармгіганта. Вони щиро переконані, що вона інопланетянка з Андромеди, яка готує знищення людства. Де моє волосся? Ми ліквідували його, аби ти не контактувала з кораблем. Мішель опиняється в підвалі, де її допитують, голять наголо і мажуть димним кремом, щоб заблокувати сигнал іншим прибульцям. Чим далі заходиться місія порятунку світу, тим важче зрозуміти, хто тут монстр. Холодний менеджер корпорації чи фанатики, що вирішили стати героями. Чи варто дивитися? Так, якщо любиш дивні, темні і дотепні фільми Лантімоса. «Бугонія» змішує сатиру на конспірологів, страх перед корпораціями, тему зникнення бджіл і потужну гру Стоун та Племонса. Я знаю, хто ти така. Я знаю, що ти таке. «Бугонія». Ні закон, ні обов'язок не змушували мене боротися. Ні державні мужі, ні збуджені натовпи. Одинокий порив захвату турив мене до Веремії в небесах. Вона в пітьмі йде іспанський політичний трилер, постановником якого став відомий режисер Агустін Діас Янес. Фільм заснований на реальних фактах боротьби іспанських спецслужб проти терористів ЕТА. У головних ролях Ірая Еліас, Андреас Гертрудекс та Сусанна Абаїтуа. Гвардійка має метел з Гінес. Що ви для мене запланували? Підібратися якнайближче до лідерів та допомогти виявити схованки ЕТА, де вони зберігають свою зброю і вибухівку. Це їхній найнадійніший секрет.
За сюжетом фільму головна героїня Амая – молода співробітниця Національної гвардії Іспанії, яка стає агентом під прикриттям. Вона повинна повністю перекреслити звичне життя та проникнути до терористичної організації ЕТА, яка є осередком баскських сепаратистів. ЕТА стала сумнозвісною у 90-х роках ХХ століття. Їхні методи боротьби за незалежність басків від Іспанії вирізнялися максимальною жорстокістю і були засновані на масових вбивствах іспанських чиновників. Тож Амаї потрібно зробити все можливе, щоб допомогти покінчити із десятиліттями кривавого терору. Ми маємо ретельно вибирати наші цілі. Політики, судді. Відтепер ми будемо націоналізувати страждання. Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора. Цей будинок – це пастка. Будинок, слово, нескінчений роман – історична драма режисера Тараса Томенка, що переносить нас у Харків 1927 року. За наказом Сталіна зводять кооперативний дім «Слово» – справжній палац для найталановитіших митців України. Там живуть Хвильовий, Тичина, Семенко, Узвій. Та за стінами цього дому утопії ховається пастка. Замість свободи творчості – тотальний контроль, стеження й репресії. У центрі історії молодий коректор Володимир, який мріє стати частиною літературної еліти, але виявляється втягнутим у небезпечну гру НКВД. І тепер кожне його слово може стати смертельною пасткою. Тож йому доведеться обирати між мрією та зрадою, між життям і смертю. О революции, товарищ Хулевой, нужно доводить до конца. Фільм уже відзначений міжнародними нагородами та національною кінопремією «Золота дзига», де визнаний найкращою стрічкою року. Це історія про покоління розстріляного відродження. Людей, які творили Україну навіть тоді, коли імперія намагалася знищити кожне їхнє слово. А у 2024 році «Будинок, слово, нескінчений роман» вийшов у національний і міжнародний кінопрокат, який триває вже понад рік. Жодна інша українська стрічка не утримувалася так довго. За цей час фільм охопив 15 країн і зібрав понад 130 тисяч глядачів. А з 11 вересня 2025 року його можна переглянути онлайн на платформі Світ ТВ. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.